Чесно кажучи, у наших руках побувало вже немало різноманітних пристроїв із лінійки Asus ROG. Втім, накопичувач тестуємо вперше. Що й не дивно, адже це поки єдиний такий пристрій під даним брендом. Але він подібний усій іншій техніці з Республіки Геймерів. Також нафарширований по повній, що стосується і місткості, і продуктивності. Отож, зустрічайте Asus ROG Strix SQ7 на 1 ТБ з великим об'ємом для SLC-кешування та швидкістю передачі файлів до 7000 МБ на секунду. Що ж, давайте дізнаємося більше про можливості даної новинки. До речі, для тестування цей SSD нам надав магазин CompX, у якому є широкий асортимент комплектуючих і не тільки, на будь-який смак. Коробка з фірмовим оформленням дозволяє отримати загальне уявлення про поміщений усередині пристрій. До речі, сам накопичувач добре захищений від можливих халеп при транспортуванні. Ну а в його комплектацію увійшла лише паперова документація. Темний текстоліт найпоширенішого формату M2-2280 допоможе накопичувачу візуально і технічно влитися в сучасний системник, ноутбук чи консоль PS5. У випадку з материнською платою Asus ROG Crosshair 8 Hero, яка має схожий колір PCB, він виглядає практично як комплектна дочірня плата. Що цікаво, наклейка з вказівкою моделі пристрою і його об'єму насправді містить у собі мідну фольгу для відведення тепла. Такий собі міні-радіатор. Щоправда, її площі трохи не вистачає для повного покриття крайнього чіпа пам'яті. Зрештою, в більшості випадків накопичувач прикриватиме радіатор, який зазвичай постачається в комплекті з системною платою. А при такому сценарії використання оформлення вже не матиме ніякого значення. Те ж саме стосується встановлення усередині ноутбука чи консолі. На звороті бачимо дві наклейки. Одна з них вказує дату і місце виробництва пристрою, параметри його пікового енергоспоживання та іншу менш цікаву інформацію. До слова, під наклейками видно 4 посадкові місця під чіпи пам'яті. Втім, про версію на 2 ТБ наразі нічого не відомо. Знову повертаємося до лицевої сторони. Більша частина площі відведена під чіпи, які доповнені низкою SMD-компонентів по периметру плати. 4 елементи побільше – це чіпи пам'яті. Використовується 176-шарова 3D TLC NAND пам'ять виробництва Micron. Ємність кожної такої банки – 256 ГБ, тому в сумі отримуємо 1 ТБ. А у якості контролера виступає 12-нанометровий Phison – перше рішення даного виробника з підтримкою PCIe 4.0. Асистує йому буфер пам'яті, представлений чіпом SK Hynix DDR4 об'ємом 1 ГБ. За даними виробника SSD, таке поєднання забезпечить дуже високу швидкість – до 7000 МБ на секунду при читанні та до 6000 при записі даних. Якщо SSD відформатовано в файловій системі NTFS, його ефективна ємність складає 1 ТБ або 931 ГБ. Тепер перевіримо, як накопичувач поведе себе на практиці. Максимальна швидкість читання даних у Atto Disk Benchmark досягла 6,94 ГБ на секунду, а запису – 5,48 ГБ на секунду. Показники дуже близькі до заявлених. А от швидкість роботи з дрібними блоками об'ємом 4 кБ знаходиться на середньому рівні – 354 і 387 ГБ на секунду при читанні і записі відповідно. Наступні бенчмарки характеризують передачу нестискуваних даних. В Crystal Disk Mark отримані показники склали 6,8 та 5,3 ГБ на секунду при читанні та записі відповідно, при роботі з блоками розміром 1 ГБ. Та й при копіюванні дрібних блоків об'ємом 4 кБ швидкість також залишається доволі високою. Asus SSD Benchmark показує максимум 5,9 ГБ на секунду при читанні та 5,4 ГБ на секунду при записі даних. Перший показник традиційно для програми дещо нижчий, а другий – близький до отриманих раніше. При порівнянні результатів Asus ROG Strix SQ7 навіть з дуже продуктивними накопичувачами із інтерфейсом PCIe 3.0X4 стає зрозумілим, що пропускна здатність останнього в теперішніх реаліях може стати вузьким місцем. В свою чергу, застосування PCIe 4.0X4 в сукупності з продуктивними складовими дозволило вийти далеко за межі 3-3,5 ГБ на секунду і потягатися з кращими із кращих.
Що ж, давайте тепер поглянемо, як довго накопичувач може утримувати високу продуктивність в реальності. При записі на нього файлу об'ємом понад 20 ГБ швидкість залишалася майже незмінною. І була рівною 1,14 ГБ на секунду. Тому весь процес зайняв менше 20 секунд. Тест SSD в програмі AIDA64 показав, що при записі аж до 37% об'єму на порожній пристрій буде зберігатися максимальна швидкість – понад 5,5 ГБ на секунду. Саме це і обіцяв виробник, вказавши наявність великого обсягу для SLC-кешу. Вже далі має місце падіння швидкості запису до 100-200 МБ на секунду. Якщо ж говорити про читання даних, то воно, звісно ж, здійснюватиметься на максимальній швидкості на усьому діапазоні. І на завершення тестів кілька слів про температурний режим. При активному записі на максимальній швидкості лазерний піроматор зафіксував нагрівання SSD до 80 градусів. Після заповнення SLC-кешу температура знизилася до 70-75 градусів. А от в режимі випадкового читання нагрівання значно менше і становить лише 53 градуси. При звичайній же роботі цей показник і того менший, що видно на скріншоті. В якості підсумку ми порадили б при частому записі великих об'ємів даних обов'язково встановити на накопичувач радіатор, який зазвичай постачається у комплекті з материнською платою. Це продовжить термін служби SSD. Однією з особливостей твердотільного накопичувача від Asus ROG є наявність фірмового програмного забезпечення ROG SSD Dashboard. Воно дозволить дізнатися інформацію про пристрій, його стан за допомогою смарт-моніторингу та здійснити затирання до неможливості відновлення даних. Остання опція буде корисною, наприклад, при продажі пристрою. Тоді можна бути впевненим, що важливі документи, які зберігалися на ньому раніше, не опиняться на комп'ютері нового користувача навіть при спробі відновити видалені файли. Що ж, тайванський виробник дуже постарався, щоб перший SSD із лінійки Asus ROG став бажаним шматочком для любителів високопродуктивних комплектуючих і був гідний зайняти місце в топових конфігураціях. З одного боку, цьому сприяють великий об'єм у 1 ТБ та високі швидкісні показники Asus ROG Strix. Так, він помітно випереджає накопичувачі з PCIe 3.0 X4 та може на рівні конкурувати з найпродуктивнішими сучасними SSD. На практиці ми побачили швидкість майже 7 ГБ на секунду при читанні і 5,5 ГБ на секунду при записі даних. До речі, другий показник буде стабільним при перенесенні доволі великих об'ємів завдяки технології SLC-кешування. З іншого ж, цінник близько $175 робить таку покупку доцільною при збірці системи за $1500 або дорожче. Адже традиційно левова частка бюджету високопродуктивного ПК піде на відеокарту та процесор. При цьому варто пам'ятати, що висока швидкість запису даних добряче підігріває Asus ROG Strix SQ7. Тому при встановленні його в системник бажано буде скористатися додатковим радіатором для SSD, який часто йде в комплекті з материнськими платами.